У кінці грудня 2023 року Агентство оборонних закупівель Франції уклало угоду з компанією Десолт Aviation на 42 винищувачі винищувачів Рафейли для військово-повітряних сил Франції. Повідомила компанія Десолт Aviation на своєму вебсайті. Від імені Десолт Aviation і 400 компаній, що беруть участь у програмі Рафейли, я хотів би подякувати Міністерству Збройних Сил, ДЖА і Еї за їхню нову довіру. Ми готові і сповнені рішучості використовувати наші навички генерального підрядника і комплексного системного інтегратора на благо суверенітету нашої країни. Такий військово-промисловий суверенітет є винятком у Європі. Він гарантує перевагу нашої бойової авіації. Це також актив для дипломатичного впливу і економічна сила в експортній торгівлі, сказав Ерік Трапепе, генеральний директор Десолт Aviation. Зазначається, що замовлення та контракт від Агентства оборонних закупівель гарантують виробничу діяльність на наступні 10 років. Французькі винищувачі Рафаїли останнім часом здобули популярність у всьому світі. Компанія Десолт Aviation славиться швидким виконанням контрактів на постачання винищувачів.